Ну і щойно скінчилася прес-конференція спільна силовиків щодо скоєних на Майдані злочинів. З журналістами спілкувалися генпрокурор Ярема, міністр внутрішніх справ Аваков та голова СБУ Наливайченко. Про все розпитаємо в нашого кореспондента Ігоря Кримова. Він уважно слухав силовиків і готовий нам переповісти. Ігоре, вітаю. Тож, чи зрушить врешті з місця розслідування злочинів на Майдані? Вітаю, Юля. Власне, на спільну прес-конференцію Генеральний прокурор України, очільник СБУ та міністр внутрішніх справ виходять вкрай рідко, тож це привернуло неабияку увагу серед медійників. Лише телевізійних камер тут зібралось зо три десятки. Журналісти очікували на сенсацію. Силовики вийшли та повідомили, що головним приводом для зібрання стало утворення об'єднаної міжвідомчої групи, що займатиметься розслідуванням подій, які сталися на Майдані. Сьогодні був проведений детальний і, я б сказав, такий серйозний інструктаж, який полягає в двох принципових речах: скоординованість всіх правоохоронних органів і повна співпраця, якщо хочете, навіть однією командою, і з адвокатами Небесної Сотні, і з родичами. Коли стане цей найближчий час, силовики не поточнили, сказали, що загалом мають зо два десятки справ, пов'язаних із подіями на Майдані, а от у підозрюваних у масовому розстрілі людей на Майдані лише двох, обидва міліціонери, один з них – екс-командир Беркуту Садовник. Наразі втік і його розшукують. Юля. Ми сподіваємося, що в рамках кримінально-процесуального законодавства, в рамках закону, який дозволяє сьогодні проводити відповідні слідчі дії і оперативно-розшукові заходи, найближчим часом ви отримуєте позитивні результати щодо розслідування. Отже, ми всі разом чекатимемо, коли таки настане той найближчий час, і коли ми вже всі дізнаємось, хто саме винен у тих злочинах, які були скоєні на Майдані. Юля. Ігоре, дякую. Це був наш Ігор Кримов із заявами силовиків щодо розслідування злочинів на Майдані. Криваві...